будь-який нормальний водій їхав би тут 20-30, максимум 40 кілометрів. Поліцейським до Донеччини доводиться їхати більше 110. Вся причина в тому, що дана дорога прострілюється усім. Від артилерії 152 мм до РСЗО «Градів». Та навіть б'ють дронами камікадзе, які б здавались дефіцитні. Однак росіяни не жаліють їх на жоден транспорт, який їде до міста. Поліцейські розсилаються по місту Вугледар. Все навколо обстріляно, повністю зруйновано. Зараз шукаємо тих 7 людей, за якими приїхали на евакуацію. Заявку люди подавали попередньо, приїхавши на пункт незламності. Ти чоловік на евакуацію. Я начальник поліції. Ну, зараз вона пішла перевірити свою квартиру. У нас, взагалі, тут дві, і муж з жіною з 4-го дому. Все, тут... давайте, збирайтеся, збирайтеся. Іра, ви вибіг. Я начальник поліції. Дивіться, ми хочемо виїжджати, нас ждуть в Єлизавета. Я вас довезу до Єлизавета. У мене одна собака, і моєї кошки, і всіх, і та, і всі вещи, що ми будемо їхати. Там 40-й дом, я своїх котиків віддам. Добре. Ну, у нас ще одна сім'я, ще 3 чоловіки. Коли я прилетіла сюди? Коли от в цей дом? 3 дні назад. 3 дні тому, да? Іра, да, 3 дні назад? Позавчора. Позавчора, да. Ну, це... Оце ж ми то сподо у нас погоріли підвал, ми перебрались сюди тут. Давайте, збирайтеся. Чому ж ми просимося уїхати? Поїхали, ми вас спасати приїхали. По трубам пішло в підвал, ми що змогли спасти, не спасли. Все добре, давайте. Ну, у нас обмежений час, поэтому, будь ласка, швидше. Збирайтеся, поки обстрілів нема. Нічого страшного. Ну, давай. Такі речі. Пішли. Скільки не збиратися буду? Це крайнє. Це двір Вугледару. Так зараз виглядає кожен двір. Тут лягає постійно. Волч! Лягає поруч. Треба одразу йти до підвалу. Все, давай тільки швидше. Це забирайте Лешку. Ну, якщо хочете не вести тут. Приеду. Так, я назад поворачиваю. Прощай. Еще вернемся. Вернусь обязательно. Я потом с Добином приеду, я буду его восстанавливать.